Прибігла сусідка і каже так, десь пол-восьмого. І каже так, швидко одягайтеся, тому що зараз буде затоплення. Ми тільки вийшли, пішли до Бергантини, ну, стояли там в поліцейській машині, ну, легковушка. І ви куди? А ми там знаємо, куди сказали, тікайте оттуда, ми тікаємо. Ну, вони кажуть, сідайте в машину, ми вас зараз відвеземо. Відвезли нас сюди, тут добре, такі хороші дівчатка. Прийняли нас, і їсти дають. І сюди приходять, спрашують, як ви себе чувствуєте, як здоров'я, що вам потрібно. Вода піднімалася дуже швидко. Я пішов десь в пів-дев'ятого на причал, у мене там минут 15-15 моєго дому пішком. Вже було по грудь води. А лодка евакуювали коли? Позавчора. Волонтери, да, какие-то ребята, видимо, были из Западной Украины, как я понял. Ну, у нас было, вот с подъезда выходишь сразу, 3 метра глубины. Я на четвертом этаже, но первый этаж весь был в воде. У горгущего дня вода поступила до полпереулка. Ну, мы не знали, насколько она будет подниматься. И потом, буквально через час уже, уже была по дворах. Часто было сотка огорода, зрила картошку, а потом видимо стало подниматься уже там хозпостройки, и видно, что уже под фундамент. И, а потом где-то 4 часа мы уже выбрались, потому что вода была по пояс уже. Мы еле выбрались, потому что мы даже не знали, что она будет повышаться еще. Но потом уже узнали через полтора дня, что вода уже залила на крышу. Уже, да? И я сам доплыл, а там лодка стояла, солдаты, и привезли сюда. Я була в Румунії у дочки і дзвоню йому, кажу, бо там вода підійшла до двору. Я кажу, я собаку випустив і навіть не бачив. А тоді через буквально пару годин, навіть ще не пройшло годин, ну, кажемо, збирай речі, ну, тікай. Через пару годин вже, кажуть, вона по коліна. А я кажу, пакуй мене і я їду. Я приїхала до сестрички. А кажуть, що де ж Вова? Я кажу, не знаю. Сусіди хотіли його, що то, ну, його хотіли забрати, евакувати спасателя. Він ні. Тоді мені позвонили, що він його взяли в одні в трусах і привезли до спасли сюди, привезли до лікарні. І він мені дзвонить, дав, взяв телефон там дітей. Позвонив, каже, Ліда, я тут, мене можуть тебе прийняти. І приїхала вже, його тут зайшла, він мене, я його. Воз'єднання таке у вас вийшло з чоловіком. Так, наші ж 50 років буде через пару днів. Ой, тут і ви цвяткуєте.